І сестри, і разом з вами хочу сказати слава Ісусу. Господь допоміг нам до цього часу. Будь ласка, можете займати свої місця. У нас залишилось не дуже багато часу. Я хотів би подякувати вам, що ви знайшли можливий час бути тут, на цьому місці. Бути в присутності Божій, слухати Боже Слово, тому що це є дуже потрібно і необхідно для кожного із нас. Минулі вихідні я був на Чернігівщині, зустрічався з братами і сестрами, передавали дуже велике щире вітання вам. І ви знаєте, я дивився на ту команду, на тих людей, які є так, не дуже багато. Я радів, як вони працюють, з дітками, роблять літні табори, допомагають, служать. І це мене радує. І я думаю, що це велике благословіння, коли ми щось можемо зробити для когось іншого, і нічого взаймі не очікуючи. Це є велике благословіння. Також хочу вас, дорогі мої, привітати вас з Днем Незалежності. Хай Бог благословить нашу країну, щоб вона була незалежна. І наша країна, вона десь дуже схожа до нашого християнського життя. Коли ви так щиро навернулись до Господа, полюбили Його, хочете йти за Ним, служити Йому. А внутрі продовжується боротьба. А внутрі продовжується боротьба із злом, із гріхом, із тими старими звичками, які ми, можливо, довгі роки робили. І це треба переодолювати силою Господа Ісуса Христа. Є зовнішній ворог, який атакує, який хоче зломити. Чи не схожа наша країна на такий шлях? Бо в час, коли були якісь внутрішні такі, знаєте, проблеми, зараз є зовнішні проблеми, але тим не менше Господь нас тримає, допомагає. Також я мав розмову з братами із Ходу, Покровськ, Мирноград, там дуже зараз непросто. Я там багато разів був, знаю ті місця, де вже зараз поприлітали ракети, бомби, де багато вже чого зруйнованого. Люди тікають, їдуть, покидають свої місця і дуже просять молитись за них. І ми це робимо і будемо робити, будемо продовжувати молитись. Хай Бог підтримає і допоможе. Ми співали такий псалом: «Заспіваю серед шторму і хвиль». Було таке? Співали. І як це у практичному житті? Чи можемо ми дійсно співати, друзі, коли хвилі, коли шторми, коли якісь негаразди, коли якісь є труднощі у нашому житті? І співати може не кожна людина. Хотілося б, щоб кожна людина співала, але співати може не кожна людина. Я буду говорити чи продовжувати думку, яка вже розпочата була, про страждання. Я хотів би з вами знайти відповідь, чому людина страждає, коли вона живе на землі. Можливо, хтось має цю вже відповідь, можливо, хтось знає, хтось ще не знає, але є дуже велике питання, відкрите питання, чому людина страждає. Можливо, ви комусь задавали таке питання, можливо, вам хтось задавав таке питання. Чому в мене такі труднощі, складнощі, випробування? Чому в мене така доля? Чому у мене саме так в житті моєму? І це непросте питання.
де знайти відповідь і знайти правильну відповідь. І коли ви вже знайшли відповідь, чи страждання зразу закінчились у вашому житті? Давайте ми відкриємо Римлянам 5 розділ, 12 вірш, ми прочитаємо. Тому як через одну людину гріх увійшов у світ, і через гріх смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, оскільки всі згрішили. Давайте, можливо, ще раз прочитаємо. Тому як через одну людину гріх увійшов у світ, і через гріх смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, оскільки всі згрішили. Можливо, ви колись говорили, чи вам хтось говорив, що в цьому світі немає справедливості. Чули таке? Але вона є. Можливо, її небагато. Бачите, по причині гріха всі люди умирають. Неважливо, скільки в тебе грошей, неважливо, скільки в тебе зв'язків, всі люди умирають. І це, друзі мої, наслідок гріха. Наслідок гріха. Тому що людина створена для райського життя. Давайте ми відкриємо книгу «Буття». Ми прочитаємо декілька віршів з цієї книги. Другий розділ, 8-9 вірші. «І насадив Господь Бог сад у Єдемі на сході і оселив там людину, яку створив. І зростив Господь Бог із землі всяке дерево, привабливе на вигляд і добре для їжі, а посеред саду дерево життя і дерево пізнання добра і зла». І 16-17 вірш ми читаємо, «І заповів Господь Бог людині, від усякого дерева в саду ти можеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього. Бо в день, коли ти вкусиш, чи коли ти скоштуєш від нього, неодмінно помреш». Неодмінно помреш. Перші люди, вони були дуже в гарних умовах. Як я вже сказав, що людина створена не для страждан, а для райського життя, для дуже такого комфортного життя. Але в них була одна єдина заповідь – не торкатись дерева чи не торкатись плоду, яке дає чи яке розкриває дерево пізнання добра і зла. Я не раз думав, зупинявся, коли я читаю ці вірші, цю книгу. І якщо ми можемо взяти так орієнтовно, скільки років Адам з Євою прожили в раю, в Єдемському саду? У вас можуть бути якісь варіанти, пропозиції? Багато. Десь трохи прожили, правда? Я думаю, що це не день був, і не два, і не рік. Якщо ми візьмемо, ну хай вони сотню років прожили. Чи неможливо було скоштувати від дерева життя за ці роки? Не було заборони торкатись дерева життя. Була тільки заборона торкатись дерева пізнання добра і зла. Чомусь вони цього не зробили, а зробили те, що було заборонено. І так ми бачимо, що людина страждає на цій землі по причині гріха, який вона вчинила. І цей гріх, він переходить абсолютно на всіх людей. І далі ми, коли читаємо, після гріхопадіння, вони були позбавлені того місця, гарного місця, райського місця. Я вже трохи скорочую.
не буду читати всі тексти, які я приготував, але далі наступає ще одна трагедія. Звершується перше вбивство. Брат піднімає руку на брата. Казалось би, яка причина? Що вам, люди, вас не так багато, що вам землі не хватає? Чи вам плодів не вистачає? Чого вам не вистачає? Але ми бачимо наслідки гріха, які жахливі. Які жахливі. Я хочу розповісти одну історію, я маю це право, дозвіл, спілкуючись з однією людиною, яка віруюча людина. У молодості вона ходила до церкви, служила Богу, потім залишила, вийшла заміж за невіруючу людину. Народила першу дитинку, завагітніла другою. І знаєте, як люди у світі вирішують ці питання? Коли людина не хоче народжувати дитинку, що роблять? Роблять аборт. Вона тільки подумала і каже, сниться мені сон. Я йду так по такій гарній дорозі. Іде до мене на зустріч дуже такий поважний мужчина, такий, ну, в таких, ну, зрілих роках, і тримає ключі в своїх руках. І говорить до мене, я покажу тобі, якби таке, хранилище ненароджених дітей, але я в тебе дуже прошу, щоб і твої діти тут не були. Він заводить її, показує всі ці ненароджені діти, каже, їх так багато, є так багато, які зробили аборти. І я, каже, прокинулась. Приходить час, я не хочу народжувати. І така, знаєте, внутрішня боротьба. Вона робить один аборт, робить другий аборт. Потім пройшов час, вона навернулась до Господа, покаялась, але це питання її дуже турбувало і дуже мучило. І коли ми так, знаєте, щиро з нею говорили, каже, я не знаю, що мені робити з цим. Мене питання мучає, те, що я робила аборт. І скажіть мені, будь ласка, чи в цьому є благословіння, коли люди роблять такі речі? Це навпаки, це додається гріх до гріха. І скільки таких є гріхів, друзі мої, їх дуже багато. Ми з нею молились, і Господь її простив, я це вірю. Господь милує, Господь прощає. Але для чого, казалось би, робити такі страшні речі чи такі страшні гріхи? Наступне, що я хотів би сказати, чому ми страждаємо? Ми страждаємо від свого характеру. Багато людина страждає від свого характеру. Ми страждаємо від своїх звичок. Ми страждаємо від того, що коли в нас є гріховні звички, недобрі звички, і це, можливо, не тільки ви страждаєте, це страждають ваші близькі, рідні. Наступний момент, від чого ми страждаємо від людей, які навколо нас. Якщо навколо вас є дуже гарні, добрі, поважні, порядні люди, я вас вітаю щиро. Але люди є різні. Люди є дуже різні, і вони є навколо нас. Давайте ми відкриємо послання до Тимофія, 3 розділ. З 2 віршу, 3 розділ, 2 віршу ми прочитаємо. Тому що люди будуть самолюбиві, сребролюбиві, марнославні, горді,
лихославні, непокірні батькам, невдячні, нечестиві, які мають любов, які не мають любові, непримиренні, наклепники, невітримані, жорстокі, неблаголюбні, зрадники, неприборкані, зазрозумілі, більш сластолюбиві, ніж боголюбиві. Чи приємно вам, коли є такий перелік людей з такими звичками, з таким характером, з такою повадкою жити і дружити? У нас є люди різного віку, коли ви як мама, як батько віддаєте свою дитину чи одружуєте. За кого б ви хотіли віддати заміж чи на кому одружити? З такими рисами, якось тут прописано, чи ви хочете мати дуже гарну, чемну людину, чи зятя, чи невістку? Чи коли ви виходите заміж, чи коли ви одружуєтесь, на ком ви хотіли б одружитись? Яка ця людина має бути? Ну, мінімум, як максимум, плюсиків. Звісно, що кожна людина має певні недоліки, чи не так. Не знаю, як він, але я їх маю. Але хотілося б, щоб як і у мене, так і у вас, більша переважність була плюсів. Добрих рис, гарних рис, щоб і гарна поведінка була, щоб не було якихось там недобрих звичок. Але такі люди, вони є, такі є. І Павло пише до молодого служителя і говорить, що люди будуть самолюбиві. Це, мабуть, найбільша така, знаєте, страшна річ, коли людина самозакохана. Все навколо неї, все для неї і все тільки їй. І четверте – це ворог людської душі. Це диявол. Написано, що він ходить, як рікаючий лев, шукаючи кого проковтнути. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, ми будемо йти до молитви. 10 розділ, 10 вірш, де написано: «Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, убити і погубити». Ви чуєте, яка характеристика в князя цього світу? Він підходить до вас, чи він приходить до вас, і він порівнюється із злодієм. І злодій приходить тільки для однієї мети – украсти, убити і знищити. Ми говоримо, друзі мої, чому людина страждає, живучи на цій землі. Ми не можемо уникнути страждань, не можемо. Вони є, вони були, вони будуть до кінця життя на цій землі. Але є різний погляд на страждання. Є людина, коли страждає тут, на цій землі, вона робить гріх за гріхом, добавляє, не кається. Вона покидає цей світ, переходить в інший. І ті страждання, які вона мала тут, вони переходять у вічні муки. Тому що коли людина не розкаяна, коли людина не з Богом, коли людина не примирена з Богом, вона буде горіти із дияволом у вічному вогні, у пеклі. Це не можна сказати, що це є страждання, це є муки, які не можна передати, які не можна описати. Але Господь говорить, що є надія, є вихід, є спасіння. Тому що Христос постраждав за нас, за людей, за наші гріхи.
щоб ми були спасені, щоб ми були помиловані, щоб ми були відроджені через Його Словом, через дію Божої благодаті. Я читаю останнє місце, і ми будемо молитись, де написано в посланні до євреїв 12 розділу з 2 віршу. «Дивлячись на начальника і звершителя віри Ісуса, який замість належної йому радості перетерпів хрест, нехтуючи наруги, і восів по правицю престола Божого. Бо подумайте про того, який претерпів над собою таку наругу від грішних, щоб вам не знемогти, знесилившись душами вашими». Друзі мої, питання стражданця – дуже болюче питання. Дехто шукає підтримки, допомоги, порятунку, коли приходять складні обставини. Дехто закривається в своїй болі, в своїх стражданнях, нікому не хоче сказати про це, не шукає порятунку, не шукає виходу. І одна із причин, чому люди накладають на себе руки, тому що вони пробували самі рішити свої складні, непрості питання. І ворог, про якого ми читали, він завжди вам говорить: так як тобі уже, більше нема нікому. Так як в тебе болить, більше ні в кого не болить. Така судьба, як в тебе, більше ні в кого такої нема. І він малює вам цю картину і показує вам безвихідність, що тобі життя тут нема. Але Христос, який прийшов, який перетерпів хрест страждання, і Він говорить, що подивіться на мене. Я є Спаситель усього світу. У мене є надія, у мене є вихід із любої ситуації. І дійсно людина, яка пізнала Господа Ісуса Христа серед шторму, серед хвиль, вона може співати «Алілуя, слава Богу!» Це не є якась фантастика, це є реальність життя. Це є реальність, що людина, яка є з Богом, яка є впевнена в Ісусі Христі, що вона є спасена, що вона є помилована, що її віра, яку вона має в своєму серці, вона з'єднала з вічним живим Богом. Вона не боїться завтрашнього дня, вона не боїться, коли її будинок буде в руїнах. Вона не боїться. Чому? Тому що її життя в надійних руках Ісуса Христа. Я закликаю вас до молитви, давайте ми піднімемось. І в цій молитві ми звернемось до нашого Господа Ісуса Христа. Хай Він ваш погляд зверне на Голгофу, на Ісуса, де ви можете отримати зцілення, де ви можете отримати допомогу, поміч, милість, благодать, все те, що необхідно для вас, є в Ісусі Христі. Тільки зверніть погляд віри на Ісуса. Молимо.